Привіт-привіт всім тим, хто любить читати та обов'язково грати. Як ви зрозуміли, я тепер нова ведуча програми «Книгочей». Але що вічне, так це статус мого співведучого. І сьогодні мені допомагатиме Андрій. Привіт, Андрій, як настрій? Ти готовий до великої телевікторини? Вітаю, дорогі телеглядачі. Звісно, готові. Адже цікаво перевірити. Я готувала всіх книгочей до наших завдань. Отже, що на твою думку, читати чи переглядати мульти тим чи фільми, а тим паче екранізовані краще? На мою думку, це залежить від того, який фільм, мульт та яка це книга. Ну, а загалом, що б ти порадив? Все ж таки, що краще? Читати, знаєш, мені здається, що краще спочатку прочитати, потім щось собі нафантазувати, якихось персонажів, а потім вже і передивитися фільм, який екранізований, як на мою думку. А ти як взагалі робиш? Спочатку як це відбувається? Читаєш чи все ж таки спочатку переглядаєш фільм? Бо мені деякі діти кажуть, що спочатку краще переглянути фільм, тому що саме тоді ти уявляєш своїх персонажів, героїв, а потім вже можна й прочитати. На мою думку, краще спочатку прочитати оригінал, а потім вже дивитися фільм, бо може бути багато змін у фільмі. Молодець, Андрій, молодець. До речі, а що тобі найбільше сподобалося з цього всього? Капелюшник, можливо, Аліса сама, чи хто? І чому? Найбільше мені сподобався чеширський кіт. Ой, слухай, мені також він так сподобався, його оченята просто мене спокусили. Я його так полюбила. Та його посмішка. А капелюшник? Капелюшник теж цікавий, але більше мені сподобався чеширський кіт. А чим сподобався? З зовнішнім виглядом тільки і все? Не тільки. А як же він за характером більше? Такий, теж характер. Характер сподобався. Так. Зрозуміло. Але хочу нагадати, що сьогодні ми граємо за творчістю запорізького поета Сергія Гараби. Тому ми чекаємо дзвіночки від вас. Обов'язково телефонуйте до нашої студії. І знову ж таки, Андрій, ти щось знаєш про Сергія Гараби? Я знаю, що ти готував щось вичитував з біографії, тому розкажи трішечки про нього. Як відомо, Сергій Гараба працює у ЗНТУ. Він асистент керування фінансів. Але ще мені відомо, що він також пише вірші, лірику та багато іншого. Слухай, я знаю, що ти багато читав віршів. І що тебе зачепило? Що більше сподобалося? Ну, у його віршах багато емоцій, від яких аж серце перехоплює. А мені здається, що ще плюс легкість та простота, з якою він пише. Так? Так. Ну що ж, зрозуміло, але я пропоную дізнатися більше про цього запорізького письменника далі з сюжету. Перші свої вірші для дітей я писав для свого маленького братика, потім для доньки. Зараз пишу для своїх маленьких дітей Гліба і Полінки. Працюю в Національно-технічному університеті викладачем. Дуже люблю, коли голосно сміються діти. Отже, офіційно оголошую, що телевікторина «Книгочей» відкрита. Тому, що потрібно вам було зробити протягом тижня? Обов'язково познайомитися з біографією та творчістю запорізького поета Сергія Гараби. Другий крок наступний, Андрію. По-друге, прочитати дитячі вірші і один з них обрати для вивчення. Адже сьогодні обов'язковим елементом гри є читання вірша, який вам до вподоби. А ось наступний крок – це, звісно, ви телефонуєте до нашої студії, даєте правильну відповідь на запитання, читаєте улюблений вірш, який тільки вам сподобався, і, звісно, за це отримуєте подаруночки, адже з цієї студії ніхто без подарунків не піде. Ну, ти читав вірш? Звісно. Багато читав. Ти знайомий з його творчістю. Так. Але ти не знаєш, як саме читає Сергій Гараба. Ось з цього сюжету й дізнаємося. Як на грядках у бабусі, соняшник, мов копелюсі. Помідори загоряють,
патісони підростають. За листочком огірочок, перець схожий на дзвіночок, дозріває поляничка, поруч бризкає водичка. А гарбуз із кавуном схованці за тютюном. У зеленого горішка ловить мишок наша кішка. Сонце променем крадеться, в бодлі буряк сміється. Але ж не з чого родіти. Ось капуста. Де ж діти? Скільки ще мені чекати? Може, краще полювати? Надзвичайно класний та позитивний вірш, як на мою думку. І, до речі, я трішечки розповім свою розповідь про знайомство з Сергієм Гарабою. Ми з ним познайомилися, і я попросила його написати для мене вірша. Він мені каже, а тобі який написати? Я кажу, ну, дитячий, хочу дитячий. Він каже, скажи мені тему, і через два дня я все, що хочеш, для тебе напишу. Ну, тобто, я читаю його вірші, просто мені подобається, мені приносять вони задоволення. І я впевнена, що задоволення приносять і вам. Я знаю, що у нас є телефонні дзвіночки, з'явилися наші новопрохідці. Тому першому учаснику кажу привіт. Привіт! Hey. Ти чуєш нас? Привіт! Зірвалося. Не вийшло у нас дзвіночка, але сподіваємося, що ви ще до нас зателефонуєте. Ну, а поки що, що? Давай поговоримо про Сергія Гарабова, оскільки ми тут зібралися в цій студії, щоб поговорити про його творчість. Що ти ще знаєш про Сергія Гарабова? Ось ти почув вже вірші його. Ти вже почув його візитну картку. Він розповів, що пише він виключно для дітей. І чому написав? Тому що у нього є дитина, для якої він присвятив свій перший вірш, так? Так. І яка в тебе думка взагалі склалася? У мене склалась думка, що Сергій Гараба доволі така цікава та весела людина, яка хоче дарувати дітям, і не тільки дітям, радість та задоволення від його творчості. Слухай, ти прочитав його вірші, ти прослухав, як він розповів ці вірші. Не з'явилася думка написати щось своє і присвятити дітям? Гадаю, що ні, в мене немає. Ще не з'явилося. Ні. Але я сподіваюся, з нашого наступного сюжету все ж таки я тебе буду переконувати, що писати корисно і потрібно. З наступного сюжету Сергій Гараба, вибачайте, розповість нам ще два віршика, то ми слухаємо і дивимося. Бділка кожен день, все літо, мед збирав в духмяних квітах. В барвах цілий день працює, без зупинок, мов танцює. Як циберко наповняє, так додому доставляє. Взимку, щоб могли радіти, їсти мед з млинцями діти. По дорожці м'ячик скаче, він веселий, нетерплячий. Ти удар його сильніше, він поскаче веселіше. Надзвичайно легкі та позитивні вірші, як на мене, так? Так. Від яких просто хочеться посміхатися, радіти, а особливо влітку, коли ви, діти, після школи, у вас відпочинок і хочеться все ж таки насолоджуватися життям і, звісно, читати вірші. Ти читаєш вірші, скажи мені чесно. Коли настрій є, то, звісно, читаю. Я скажу чесно, мені дуже, дуже соромно за себе, але я не читаю вірші. Чому? У мене немає часу, і ще плюс, можливо, якщо б я телефонувала до програми «Книгоча», можливо, в мене був якийсь стимул все ж таки читати, дізнаватися більше. Але коли я познайомилася з Сергієм Гарабою, скажу, що в мене відчуття було читати, вчити, але все в майбутньому. Все ж таки, після того, як Сергій Гараба прочитав свого вірша, тебе, ну скажи мені чесно, от скажи мені, в тебе з'явилось бажання щось написати? Не з'явилося. Ні. Що ж мені робити з цим хлопцем? От скажіть мені, будь ласка, от що мені з ним робити? Я не знаю. Як тебе змусити все ж таки написати свій вірш і присвятити його мені?
А... Ні, не присвятиш. Ну що ж, я буду Андрія, все ж таки буду переконувати, щоб він сів і написав для мене вірша. Ну, а поки що наш наступний сюжет, тому увага. Книга, про яку ми будемо сьогодні розмовляти, написана запорізьким автором Андрієм Хаджиновим. Це казка «Злий сємець». Про що ж, власне, казка? І якщо ви подумали, що казка взагалі для маленьких, то ви глибоко помиляєтесь. Власне, сам Андрій Хаджинов присвячує цю книгу як дорослим, так і дітям. Тож я впевнена, що вашим мамусям, татусям, бабусям та дідусям буде дуже цікаво читати цю казочку. От, власне, мені, наприклад, було дуже її захопливо читати, оскільки герої були просто неперевершені. І я навіть моментами за них дуже хвилювалась. Читається книга дуже легко. Ви навіть і не помітите, як опинитесь на останній сторінці, адже сюжет просто заворожує, тож прочитати її ви зможете буквально за один день. Якщо говорити про жанр книги, то він більше нагадує фентезі. От така собі казочка з повчальним кінцем. У ній головні герої потрапляють в паралельний світ, де знайомляться з дивними істотами. Якщо чесно, ці герої стають їх ліпшими друзями. Вони допомагають дівчатам знайти злого чаклуна, побороти його та, власне, повернутися додому. Трішки про сам сюжет книги. Головні герої потрапляють на планету вкрадених іграшок. Там вони знайомляться з злим чаклуном – Сємецем. Чаклун викрадає іграшки з планети Земля, про які діти вже давно забули, та й давно ними не граються. За іронією долі, так склалося, що молодшу сестричку головної героїні Насті також викрадають на цю планету іграшок. Щоб врятувати свою молодшу сестру, Настя вирушає на планету вкрадених іграшок. Там вона ознайомиться зі злим чаклуном та пізнає всі таємниці цієї суворої планети та сурові закони злого чаклуна. Ви дізнаєтесь, які таємниці приховує червона скеля, що знаходиться у таємній скрині та як побороти або принаймні обманути злого чаклуна. Звичайна собі казочка про дружбу, котра допомагає героям повернутися додому, а можливо навіть і залишитися на цій планеті. Про єдність, де головні герої також стикаються з різними негараздами та разом борються за справедливість та добро. Здавалося б, звичайна казка про іграшки. Та від таких іграшкових пригод ви точно будете під враженнями. Читайте фантастичну та гостросюжетну книгу Андрія Хаджинова «Злий сємець». Приємного вам читання і до зустрічі! Ну що, Андрій, як тобі книга «Злой сімець» від Андрія Хаджинова? На мою думку, всі книги вчать нас любити, допомагати та підтримати один одного. І ще один плюс, що саме в Запоріжжі є такі талановиті письменники. До речі, про Запоріжжя. Недавно так зіткнулася з такою ситуацією. У мене всі запитують, а що, в Запоріжжі є багато письменників? Я кажу, ну звісно, вони є, тому що і Андрій Хаджинов, і Сергій Гараба. Я впевнена, це ще не повний перелік наших авторів. Тому пишаємося вами і дякуємо за те, що ви даруєте радість і позитив. Ну, власне, я знаю, що у нас є телефонний дзвіночок від нашого першого учасника, тому кажу тобі привіт. Привіт. Як в тебе настрій? Говори. Дуже добре. Як, скажи, ти знаєш, хто такий Сергій Гараба? Так, дізналася, поки читала його вірші. А як довго і давно готувалася? Декілька днів. Я дуже багато віршів його прочитала, і мені дуже вони сподобалися. Ой, ну це класно. Я знаю, що ти приготувала нам свій, ну, точніше, вірш Сергія Гараби. Тому ми слухаємо тебе виразно. Давай, читай нам його. Так, я хочу прочитати декілька його віршів. Перший його вірш називається «Бджілка». «Бджілка кожен день все літо мед збирав в духмяних квітах. В барвах цілий день працює». Без зупинок, мов, танцює. Як циберко наповняє, так додому доставляє. Взимку, щоб могли радіти, їсти мед з млинцями діти. Наступний вірш також хочу зачитати. «Митець» називається. Я малюю хатку, квіти. На дворі сміються діти. В небі ластівка літає, поруч сонечко сіяє. У садочку вся родина, все це рідна Україна. Ну і наостанок ще хочу один віршик, який називається «Ячик». Давай я тебе трішечки переб'ю, ти молодець, велика молодець. Що, як ти гадаєш? Слухай, я так захопилася творчістю Сергія Гараби, що й не запитала, як тебе звати. Вибачай мені. Мене звати Марійка. Марійка, як ти гадаєш, після того, як ти прочитала його вірші, от як ти можеш охарактеризувати його творчість?
Мені здається, що він дуже любить Україну і дітей. А ти бачила, ну, ти бачила сюжет його візитку? Для кого він, власне, почав писати свої вірші? Так, він почав писати свої вірші для своїх дітей та внуків. Ну, добре, продовжуй читати вірш, ми слухаємо тебе. Так, його наступний вірш, який я приготувала, називається, як я вже сказала, «М'ячик». Угу. Тут 4 рядочки, але він дуже цікавий. Давай. По доріжці м'ячик скаче, він веселий, нетерплячий. Ти удар його сильніше, він підстрибне веселіше. Ой, яка ти молодець! Ну, дійсно, класно прочитала, молодець. І у мене таке питання до тебе виникло. А в тебе не з'явилося, ось я в Андрія запитувала, з'явилось в нього бажання написати якийсь вірш? Він мені відповідає, що не з'явилося. Як ти гадаєш, в тебе з'явилося бажання написати щось своє і присвятити кому? Напевно, що так. І перший вірш, можливо, і напишу, і присвячу його якомусь, можливо, авторові навіть. Оскільки автори самі пишуть вірші для дітей, для людей, а для них ніхто не пише. І в мене виникло бажання написати вірш для авторів. О, як це мило. А як ти гадаєш, про що пише Сергій Гараба? От ти зловила той момент, от найцікавіший. Ну, мені здається, що він пише взагалі про життя, про всі його цікаві такі, про людей, про дітей, про якихось тваринок. Ну, дуже цікаво. Ну, загалом тобі сподобалося. Так, звичайно. Молодець, дякуємо тобі, що зателефонувала до нашої студії. З тобою прощаємося. Обов'язково приходь за подарунками, які тебе очікують. Тому з тобою прощаємося, а ми говоримо далі. Чекаємо дзвіночки, телефонуйте. Номер нашої студії 1576. Ну, а поки що, ну от, Андрій, ти прослухав Марійку, яка прочитала аж 3 вірші. Я знаю, що і ти підготував вірш Сергія Гараби, тому ми тебе уважно слухаємо. Не хвилюйся, все добре, налаштовуйся. Гаразд. Вірш Сергія Гараби називається «Як же тебе зараз не вистачає?» Місячні локони струнами світла, шелесті вітру в зустрічі літа, сяйві зірок намалюють ескіз, вулиці змовкли в гілках беріз. Знову визнання гуляють луною, свіжість віє перед грозою. З трепетом світить ліхтар за вікном, лава сумує зігріти теплом. Дзвінку про щось соловей співає, де ж ти тепер, тебе поруч немає. В спогадах знову ховається вечір, знову додому розкидані речі. Ніжність стосується пам'яттю губами, замкнуте коло любовної драми. Як же без тебе дожити до ранку, каву самотньо варить на світанку. Нас хіба можна з тобою ділити, більше не зможу без тебе прожити. Серце в зітханні моє замирає, як же без тебе зараз не вистачає. Ой, доволі ліричний такий вірш. Чому саме його обрав? Туга якась тобою оволоділа, чи що? Когось покохав? Ні. Ну, давай, розповідай, чому обрав саме цей вірш? Серед усіх його віршів мені приглядався оцей. Бо він дуже емоційний, тут можна помітити почуття та хвилювання Сергія Гараби. Тому я і вирішив його розповісти. Ну, мені надзвичайно сподобалося, от я тобі чесно скажу. Ну, якщо б ти мені присвятив якийсь вірш, який би ти написав, то це ще більше сподобалося. Ну, загалом ми сьогодні от так поговорили про запорізьких письменників та поетів. Зокрема, ім'я сплило, так скажімо, Андрія Хаджинова. І його збірка «Злой сімець». Трішечки хочу розповісти за неї. Знаєш чому? Тому що я, наприклад, давно не читала казок. А коли я сіла до читки цієї казки, я, напевно, прочитала її за годинки дві. От уявляєш? Отак, за 2 годинки, і то я переривалася, щось ще виконувала. Але коли я читала, мене настільки захопив цей внутрішній світ Андрія Хаджинова, і я знаю, що він присвятив свої казки також своїм дітям, прям як Сергій Гараба. Так. Я знаю, що ти також такий, трішечки знайомий з творчістю Андрія Хаджинова.
Так, я коли ще був трішки малим, я читав його одну книгу. І коли я її прочитав, мені дуже сподобалось. Андрій Ходжинов написав казковий світ, героїв описав, їх характери. Та доволі таки цікаву та сумну трохи історію. А «Злой сєміс» ти читав? Ні. На жаль, ні. Взагалі, багато з ким з запорізьких письменників та поетів ти от знайомий саме з творчістю їх? Ні. Не знайомий. Тому ми обов'язково будемо вас знайомити з творчістю наших запорізьких письменників та поетів. Ну, а поки що ми чекаємо від вас телефонних дзвіночків в номер нашої студії 1576. Телефонуйте, не соромтеся, нічого ми з вами не зробимо. Знаєте, що без подарунків, без сюрпризів ви не залишитеся. А тепер тим паче, знаєте що? Тепер, Андрію, в тебе є змога поборотися за роль телеведучого, співтелеведучого. Знаєш чому? Тому що тепер у нас з'явилися пріоритети все ж таки телеведучих до того, що повинні телеведучі також отримувати якісь подарунки. І саме, якщо ми викладуємо в соціальних мережах пости з нашими телеведучими, і якщо хто найбільше набирає голосів, той і виграє. А сюрприз доволі незвичайний. От що б ти хотів би отримати як сюрприз, як приз, точніше? Якщо чесно, я б хотів отримати якусь книгу або чашечку. Книга або чашечку. А якщо я скажу, що не книга і не чашечка, а, наприклад, побувати на якихось зйомках, познайомитися з нашими запорізькими письменниками, як ти на це дивишся? Доволі цікаво. Ну, в тебе з'явився стимул все ж таки працювати над собою, читати і боротися. Так, з'явився. З'явився? Ну, а загалом, я знову задаю всоте питання. В тебе з'явилося бажання написання віршів? Можливо, але не зараз. А коли? Коли, якщо не секрет? Якщо з'явиться якась дівчина, тоді, мабуть, і лірика і піде. Усе можливо. Усе можливо. Так. Ну що ж, я нагадую, телефонуйте до нашої студії номер 1576, адже ви отримаєте велику кількість подарунків. Це і книги від книжкового супермаркету «Папірус». Їх доволі багато, тому я думаю, що варто поборотися. Чому б і ні? Це і «Коти-вояки», «Ліс таємниці», частина 2. «Я хочу про все знати». Три частини. Тому, якщо є стимул працювати, телефонуйте нам і розповідайте свої вірші. Ну, а також це ще не все. Я розповім, що ще можна отримати різноманітні журнали від «Бемс», «Клякси» та «Зайки». Тому телефонуйте до нашої студії, отримайте ці надзвичайно цікаві і призи. У мене ще є подарунки. От не хочеться мені їх оголошувати. Знаєте чому? Тому що у вас не буде зацікавлення все ж таки працювати. І тому я залишу це в таємниці. Телефонуйте до нашої студії. Нагадую, номер нашої студії 1576. Ми чекаємо ваших дзвінків. Телефонуйте. Ну, а поки що, Андрій, давай з тобою ще поговоримо про творчість Сергія Гараба. Що ти ще запам'ятав про нього? Та, начебто все. Начебто все. Після того, як ти сьогодні пограв з нами, точніше, допоміг пограти, так, з'явилося бажання ще почати вивчати його творчість, познайомитися нарешті з ним, бо в нас є така можливість. Так, можливо. А як ти б представив свою зустріч з ним? От як би ти хотів це? Можливо, я би прийшов до нього, а він з кимось розмовляв та жартував, і я його перебив, і вийшло б якась небилиця.
яка змусила нас усіх сміятися. Тобто якась курйозна ситуація, так, можливо, вийшла. Тобто не просто так, що прийшов, познайомився, точніше, вас познайомили, поспілкувалися, попили чаю та й розійшлися. А до речі, про питання. Які б ти задавав би йому питання? Перше, що б я йому задав, це як йому вдається писати вірші, що його надихає. І... Ну, надихає, здається, його діти та дружина. А от що б, які ще б питання ну, ставили? І ще як він поєднує своє життя та його творчість? Як йому це також допомагає? А, тобто ти маєш на увазі, як він поєднує своє життя, працюючи в університеті викладачем економіки і поет. Так. Тобто ти, ну в тебе є можливість запитати, задати йому ці питання, тому не переживай, все попереду, якщо ти будеш старатися, в тебе буде все виходити. Їху! Ну що, встигли засумувати за мною? Отже, оголошую наступну телевікторину. Граємо 10 липня за книгою Джоан Роулінг «Фантастичні звірі та де їх шукати». Готуйтеся, буде цікаво!